Україна виходить з карантину. Відкриті парки, салони краси, стоматології, ринки, заклади швидкого харчування та літні тераси. Пом'якшення наступних етапів торкнуться й інших сфер життя українців. Зокрема, другий етап виходу з карантину, який за планами уряду має розпочатися 22 травня і тривати 10 днів, торкнеться серед іншого спорту та транспорту. Дозвіл на проведення спортивних змагань, але, звичайно, без глядачів. Це відкриття готелів, окрім хостелів та без функціонування ресторанів та спортивних залів. Це зовнішнє незалежне оцінювання, тобто ми даємо дозвіл. Також буде відповідний дозвіл на громадський транспорт і також на дошкільні навчальні заклади. Загалом є 4 етапи виходу з карантину. За словами міністра охорони здоров'я, кожен етап розписаний дуже детально. Кожному із цих етапів відповідає певні критерії. І під кожен цей етап є відповідне пом'якшення. Що я маю на увазі? Розпочнемо з критеріїв. Які критерії ми заклали в кожен етап виходу? В нас є кількість нових випадків за останні 7 днів на 100 тисяч населення. Це так званий показник інцидентності. Тобто перехід на кожен етап, цей показник повинен відповідати певному критерію. Завантаженість ліжок з COVID-19, воно повинно бути не більше 50%. Кількість тестувань. І ПЛР-тестування, і плюс ІФА-тестування, яке ми зараз додаємо, за останні 7 днів на 100 тисяч населення має бути на рівні 15. І кількість нових випадків за останні 7 днів до попередніх 7 днів, або R-показник, який має бути на рівні 0,9-1. Оскільки всі ці показники будуть різнитися залежно від регіону, то так і будуть пом'якшувати карантин. На національному рівні затвердять загальний перелік обмежень, які і коли можна знімати. Але чи робити це чи ні, в областях будуть вирішувати індивідуально, залежно від рівня захворюваності. Тернопільщина, на думку фахівців, пік захворюваності вже минула. Останні 2 тижні кількість хворих на COVID-19 в нашій області зменшилася. Так, я сподіваюся, що ми вже пройшли пік максимальну кількість захворювань протягом доби. Думаю, що це було 29 квітня, коли в нас тільки лабораторно підтверджених було 71, а підозр у нас було 119. Я думаю, що ми вже не повернемось до таких високих цифр, але проблема виходу з любої епідемії полягає в тому, що дуже довго може зберігатися так званий епідемічний хвіст. Тобто це коли захворюваність на певних, скажімо, невисоких рівнях, але ще буде тягнутися тривалий час. Володимир Паничев наголошує, пом'якшення можливі тільки при суворому дотриманні епідеміологічних правил безпеки. Вихід з карантину, послаблення цих заходів, обмежень, аж ніяк не має за собою тягнути того, що мають з нашої поведінки зникнути такі речі, як використання засобів захисту, дотримання дистанції, уникання місць масового скупчення людей і тому подібне. Це теж має лишитися. Особливо небезпека не зникне для людей з групи ризику, тому їм слід бути найбільш обережними. Не дивлячись на послаблення карантинних заходів для більшості населення, все-таки люди старшого віку мають поки що залишатися вдома. Люди цього віку мають відчути опіку зі сторони своїх членів сім'ї, можливо, сусідів, друзів, соціальних служб. Ну, для цих людей треба створити всі умови, щоб вони поки що не дозволяли собі якихось активних таких дій. І якщо літо, ймовірно, буде спокійним і кількість недужих на COVID-19 суттєво зменшиться, то небезпека може чатувати вже з середини осені, коли починаються сезонні захворювання, ГРВІ та грип.